На комісії погодили депутати затвердження програми приведення об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту комунальної власності у готовність до укриття населення міста Сміла. У нас, виходить, взяли ми в комунальну власність за декілька років 17 захисних споруд, які нам дісталися від підприємств, які припинили свою діяльність господарську. Нас прокуратура змусила взяти на баланс ці захисні споруди, а вони всі перебувають у практично незадовільному стані, крім одної. Всі остальні потребують ремонту. Щоб проводити ремонт, треба робити програму під них. Ми зробили програму, вже погодили її на виконкомі. В цій програмі передбачили заходи і можливість фінансування цих заходів. Повідомили на комісії, що за власним бажанням припиняє свої депутатські повноваження один із смілянських обранців. Про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Березині. На минулій сесії депутати не підтримали в цілому рішення про перейменування більше 40 вулиць Сміли. Тоді не було одностайності через нові назви деяких з них. Нині, готуючись до наступного сесійного засідання, депутати повторно обговорюють це питання. Знову на вустах вулиця Ржевська. Адже депутат Трегубов гальмував її перейменування, бо, мовляв, люди, які на ній проживають, не підтримують запропоновану топонімічну комісією нову назву – Поштова. Але, судячи з опитування, проведеного нещодавно, місцеві жителі все ж визначились. В ході розгляду даного проекту рішення на попередній сесії міської ради і на попередньому засіданні комісії, серед депутатів, скажімо так, виникла пропозиція повернути це питання на доопрацювання, вивчити можливість перейменування цієї вулиці на вулицю Незламну. Ну, аргументування, скажімо так, закріплено ніде не було, але зі слів, мовляв, на цій вулиці живуть незламні люди. А за результатами засідання комісії 14 березня комісія вирішила все ж таки і цю пропозицію також пустити на розгляд депутатів міської ради, тому зараз перед вами два проекти рішення стосовно перейменування вулиці Ржевська або на вулицю Поштова, або на вулицю Незламна. Почути людей, які живуть на цій вулиці, вирішили наряду з нашою попередньою поштовою винести і цю Незламну. Потім Оля Петровна Нікіченко принесла такусь заяву. До неї прийшли люди, мешканці вулиці Ржевської, приймучисти на 2. І тут тільки 89 підписантів по цьому лист опитування, як вони його назвали. Із них близько 60 за Поштову і 12 за Незламну, за Харківську Нутрову. Серед переліку вулиць, що перейменовується, і вулиця Мазура. Навколо неї теж завжди було багато суперечок серед містян. Також була пропозиція стосовно перейменування цієї вулиці на Євгена Саражі. Проте думки розділилися. Деякі пропозиції були відхилені, зокрема Валентина Таманоцького, з яким ми пустили цю назву на інший об'єкт топоніміки. Ярослава Мудрого, у нас вже є така вулиця. І 8 людей проти. В узній розмові управитель багатоквартирних будинків Ольга Нікіченко підтвердила, що люди здебільшого підтримують дану пропозицію, тому комісія вирішила підтримати пропозицію Євгена Саражі. Не було погодження між депутатами щодо перейменування вулиці Олега Кошового на Григорія Кирпи. За міжсесійний період так і не надійшло нових пропозицій назв. Тож на цю чергову сесію проект рішення про перейменування цієї вулиці Сміли готують в тій самій редакції.